Шприц та клізма замість пензлів. У Дніпрі відбулася виставка картин дніпровського художника та джазиста Олега Лук'яненка. Відвідувачі могли не лише роздивитися картини у стилі сюрреалізму, а й послухати живу музику. Як малює та що надихає, журналісти відкритого поспілкувалися з митцем. Олег Лук'яненко свій творчий шлях розпочав ще з дитячих років, коли бабуся дала йому олівець та шматочок паперу. Свій перший малюнок Олег назвав «Каляка-маляка». Художник вважає, що передбачив стиль, у якому буде писати у майбутньому. Цікавим виявилося не лише напрямок мистецтва, а й техніка, яку використовує художник. Мої кісті – це клізми, шприци, там, не знаю, якісь розбризгувателі там, і так далі. Я для себе розробив маніфест. Маніфест того іскусства, яке буде. Тобто, що таке маніфест? Це ті правила, по яким будуть створюватися вот ці вот картини. Це ж все форма самовираження, донести до кого-то свої мислі. Це все мислі. 101 картина була представлена на виставці «Неонові сни». Художник хотів залишити її без назви, але знайома запропонувала свій варіант. В мене від цих робіт склалася така власна асоціація. Вони мені нагадали історію неонових рекламних вивісок 60-70-х років, тому що це світлом працювала неонова трубка. І складалися такі нічні, дуже замисловаті, гарні узори. І от ці роботи, вони мені нагадують насправді саме це. І тому я запропонувала таку назву «Неонові сни». Ольга художника знає майже все життя. Разом йшли до першого класу, а потім до університету. Я вважаю, що це талант. Видіть. Ми одну видимо, він другу видить. Даже назви нету, а назву, тому що кожен може придумати свою назву. От в цій картині, зараз дуже це модно, я бачу бабушкин квадрат. Бабушкин квадрат, коли ви в'яжете з остатків пряжі. Насолодитися живописом прийшов і пан Олег. Творчістю Лук'яненка захоплюється давно. Навіть має вдома одну з його картин. Опять же, каждый в всіх його картинах, чим удобно, як мені, на мой взгляд, каждый знаходить своє, поскольку там нет какого-то чіткого сюжету или конкретної теми. То есть каждый видит в ней то, что он хочет увидеть, или то, что он может увидеть на свое усмотрение. Війна лишила сліди на картинах художника. Дві ворожі ракети поцілили поруч з джазовим клубом, де зберігалися полотна. Більше 10 робіт зазнало пошкоджень. Реставрувати їх митець не планує. Зараз пан Олег картини не пише. Художник запевняє, не хоче надихатися війною, розваленими, болем та стражданням людей. Тому зробив перерву до перемоги. Вікторія Вахрушина, Антоніна Чайко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».